людей сідають батарейки. Просто-напросто. Вони не розуміють, просто, що робиться, якщо чесно. От ті, принаймні, з ким я спілкуюся, там чоловік 50-60, от, які постійно на війні, хтось більше, хтось менше. Вони кажуть, у нас сідають батарейки, ми просто не розуміємо. То, понятно, що антитерористична операція не може тривати рік. Понятно, що війна, війною її ніхто не називає. З якого приводу країна має мобілізувати людей на антитерористичну операцію? Давай в Борисполі терористи захоплять літак, і от з нас вибору скажуть, ти, ідіть від терористів забирайте, то не є терористи. То є давним-давно війна. І то, що там робиться, знаєш, ті, куди стріляють, гинуть мирні люди, ніхто нічого не рубається. Тобто наша політика, видно, щось має якісь свої види на то все діло. За який хрен, вибачте, стільки народу загинуло, я просто не розумію. Тому що ні один з тих, я писав такий лист до президентів, він буде в новому альбомі, вже на пісню я то все зробив. Я рахую, що ні один з усіх президентів України і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки, ні один не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було. Вони мене не рахують взагалі за якусь за небезпеку. Вони мене мають за таку саму моль, як любу іншу людину в Україні, що можна отак, знаєш, витерти і роздавити. Так що. Вони собі живуть на інакшій планеті, і кожен новий, який приходить, доривається до тої кормушки, йому падає забрало на очі, і він перестає соображати і думає, ну ті-то ідіоти, їх, знаєш, їх признали, що вони ідіоти, а мені повезе. І так грибуть, потім, розумієш, парадокс в тому, що ніхто не хотів лишитися героєм в тій Україні. Ну та запиши своє ім'я в історію, щоб твої внуки казали, Боже, який в тебе був дідо, прадід, знаєш. Гетьман, йо-моє, знаєш, хоч зроби хоч щось, ніхто, ніфіга, руїна. Українці завжди вміють вибрати когось такого, що, знаєш, спочатку з вазеліном, а потім вже і без вазеліна, знаєш. Не треба навіть в аптеку бігати. Ми вибираємо такого, щоб пожорстче, знаєш. Садомазохізм такий в генах. І ще тим більше, я думаю, що не особливо працює та тема. Думаю, що, звісно, та гречана схема трошки працює десь там на селі, а так, думаю, що там така фальсифікація йде, знаєш, що там все спеціально отак зроблено, щоб ми навіть не мали вибору. Чого зараз не збирається Майдан вже рік? По моєму приводів є ще більше, ніж з Януковича, розумієш? Загинуло вже стільки небесних сотень, по-моєму, кожен день небесна сотня гине. От, і тому, поки, дивіться, ми не маємо шансів фактично. Треба контролювати, наприклад, тих людей, які ми вибрали. Ну і як я маю до того депутата? Два рази піду, от я в Тернополі там робив раз такий, пробував добитися до депутата, просто сусідні двері від мене, де я жив, в готелі, були прийом на якогось там депутата, не пам'ятаю, якийсь там Петро, не буду казати погане слово, Петро Срака відносно там. Я дивився з першої до третьої прийомні години в нього, понеділок по середу, понеділок, гать-гать-гать в двері, глухо. Через годину знов сраки нема, розумієш? Через ще годину сраки нема. Ну, по щасливій випадковості я в вівторок теж там був. З першої до третьої нема сраки, розумієш? Не приїхала срака. Питаюся того аналітика, кажу, от була в мене вже тітка ситуація, два дні гепа у двері неможливо. Ну, треба, каже, Верховну Раду йти. Я кажу, уяви собі, я сантехнік там, знаєш, з Градиська. Знаєш, я приїжджаю в Верховну Раду і кажу, ви знаєте, хочу знайти Петра Сраку, знаєш, і задати йому пару питань. От, реакція охоронців Верховної Ради. Повернули, дали копняка, знаєш, тільки вже під мою сраку, а не під ту сраку, яку я шукав, і ти летиш назад в Градиськ, ні слова нахлібавши, але тратиш свій час, свої бабки, бо треба приїхати в Київ, треба, знаєш, тобто шансів в нас нема. Я приходжу, що тільки такі молоді пацани, як вчора от робили ті розслідування, знаєш, що вони просто можуть обнародувати то, і може сколихнути якісь там. Є ж ідейні люди, все-таки ідейних людей багато. Просто настільки глибокі коріння, що ті ідейні люди поки що безсилі. Так що то такий дуже довгий процес. Думаю, Порошенко теж дограється з тою війною. То, що вони витворяють, то не можна. Західна Україна, заправка, місто Рівне, херачать шансон по-русски, розумієш? Вони стоять з такими бантами жовто-синіми, що аж ноги заплутуються, не можуть ходити, знаєш. Кажу, люди, ну та ви ще гірше, чим Путін той, чим його пропагандистська машина. Розумієш, ви ще гірше, тому що ви отут і отут ви гниєте зсередини. Так що то є просто відсутність гідності. Ну, мама з татом не дали, в школі було по цимбалах, знаєш, а вулиця своє зробила.